Мені треба зізнатися, я не вмію програмувати на Рубі. Да. Вот. Ми теж. А ось сьогодні я буду, да, сьогодні я буду розказувати про GraphQL, і він якби не дуже залежить від конкретної мови програмування. І я думаю, буде цікаво всім. Виявляється, дуже багато людей знає, що таке GraphQL, що для мене дивно. А тепер, хто пробував щось з GraphQL робити, писати якісь аплікації, а хто в продакшені юзав? О, хтось? Двоє? Да? От. Теж цікаво, це ток introduction, тобто тут не буде якихось таких дуже глибоких деталей, але я думаю, вам теж буде цікаво, тому що ми довго працюємо з GraphQL, і є багато що розказати. Трохи про нас, нас тут вже пропіарили, це наш веб-сайт, і ми така трохи дивна компанія, ми робимо open-source тулзені і намагаємось на тому заробити. І як виглядає робочий процес, це я, це Ромка, і ми сидимо там на другому поверсі, на бінбегах і кодуємо. Як я вперше познайомився з GraphQL? Десь рік тому почалась така волна статті, якісь серії REST помер, переходимо на GraphQL, треба там все, не треба писати API-шки на REST, тільки GraphQL, прийшло GraphQL, порішає всі проблеми. І я доволі скептична людина, я завжди люблю знайти перше джерело, я знайшов от, цю статтю Фейсбука, коли вона анонсувала GraphQL. Це було в 2015 році, вони створили першу версію в 2012, анонсували в 2015. Ну і перша моя мисль яка була? Ну опять знову велика компанія винаходить велосипед. І таких прикладів було досить багато. Тобто кожні там кілька років якась з великих компаній намагається пропихнути свою технологію API-шок. Саме подивити там Microsoft була, ну Facebook теж, наприклад, це їх не перша попитка, вони намагались фрі протащити. Ну і моє персональне відношення, я такий скептик, я вважав, що всі хіпстери побіжуть, почнуть юзати, потім наколяться на якісь проблеми, розчаруються, а в принципі, ну, REST як був, так і залишиться. Його придумав у 2000 році, Рой Філдінг написав дисертацію, якби 17 років ніхто ліпше нічого не придумав. Ну, я так був доволі скептичний. Але потім ми почали працювати, я все-таки уділив час, прочитав книжечку і вияснив, що там є кілька дуже цікавих моментів, про які я вам сьогодні розкажу. Ця тема доволі абстрактна, і абстрактні теми ліпше пояснювати на конкретних прикладах. Тому візьмемо якусь існуючу API-шку, це Star Wars API, це публічна безплатна API-шка про вселенну Star Wars. То там є фільми, персонажі, планети, види тих пришельців, звіздольоти, все є. І доступ до неї дуже простий, це звичайна REST API-шка. Тобто, грубо кажучи, у вас є URL-ка, ви її дернули, у відповідь отримали JSON-ку. Ну, просте як двері, самий простий варіант REST API-шки. Щоб пояснити вам сьогодні, як працює бекенд, ну, Ruby я не знаю. Крім того, будь-яка мова програмування зазвичай займає дуже багато місця на слайдах. І тому треба якось компактно, тому я вирішив пояснювати все на прикладах SQL. Який є assumption на всю наступну, весь наступний ток? Що у нас є відповідність між URL-кою і SQL query. Тобто кожен раз, коли ми дергаємо цю URL-ку, виконується ця SQL query. Тепер про те, що ми, спробуємо зробити. Ми спробуємо зробити дуже простий екземпл. На жаль, ця пішка не повертає фотографій, аватарок, тому тільки текст. І ми, по суті, виведемо такий, зробимо profile page на героя Star Wars. Ми виведемо його ім'я, виведемо якусь таку базову інформацію про нього, і ще виведемо його рідну планету. І щоб зробити приклад більш цікавим, ми так само додамо імена його якби земляків, людей або роботів, які були народжені або зроблені на тій самій планеті. І як це можна зробити з цією пішкою? Тобто ми дергаємо endpoint people, як не дивно, під ID-шкою один у нас Люк Скайуокер. І
з більшістю філдів все очевидно. Ми просто беремо такі базові філди і просто їх відображаємо в HTML. Срідну планету трохи складніше. Це не є підоб'єкт, це є URL-ка. Ця пішка, в принципі, вона побудована як класичний REST. Тобто у нас є один об'єкт, одна URL-ка. Кожен об'єкт ідентифікується URL-кою, і це дуже добре для кешування в браузері. Є там ще одні бенефіти, плюс це дуже проста схема. Але нам треба, щоб витягнути планету, нам треба перейти по цій URL-ці. Коли ми по ній переходимо, тут респонс трохи більше, я його розбив на дві частини. Конкретно з нього нам треба назву планети і нам треба всіх резидентів. Їх аж 10 штук, включаючи самого Люка Скайуокера. Хоча ми з нього прийшли, але пішка про це не знає, тому вона нам видала всіх. Тут і ID-шка 1, і 2, і всі інші. Допустимо, ми витягнемо по другій URL-ці, другого резидента, і це C-3PO. І саме цікаво, що ми получаємо у відповідь дуже велику JSON-ку. Тобто об'єкт великий, а використовуємо з нього ми один field. Це називається overfetching. Тобто ми запросили дуже багато даних, а використали з них дуже мало. І це ми не тільки потратили час на бекенді, ми потратили і нетворк, і трафік юзери накрутили. Наприклад, на вебі трафік не настільки важливий, а от на мобільних аплікаціях, і якщо ви робите сайт з розрахунку на мобільних юзерів, то трафік – це важливе поняття. Тому його треба економити. І щоб так проілюструвати все, я зробив такий типу секвенс-діаграми. Крайній стовбець – це у нас браузер, потім є бекенд і є база даних. Ну, як я говорив до того, ми підрозуміваємо, що кожній є відповідь між URL-ками і SQL-запросами. Ми витягуємо першу URL-ку, тригерим, і, відповідно, виконується запрос SQL. Ми повертаємо відповідь. І треба зауважити, що весь цей час фронтенд простоює. Тобто, поки виконується цей запит, фронтенд нічого не показує, він юзеру сторінку не показує, юзер чекає, у нього там сторінка грузиться. Потім ми беремо з об'єкта Люка Скайуокер, беремо його home planet і викликаємо цю URL-ку. Вона теж виконується як SQL-запрос, ще один. Тут важливий такий момент, ми не можемо ці два запити виконувати в паралель, тому що друга URL-ка нам приходить відповідь на першу URL-ку, тому ми повинні виконувати це послідовно. А ось, коли ми отримали планету, відповідь на планету, то там є резиденти. І резиденти не залежать одне від одного, тому ми можемо їх виконувати в паралелі. Ми робимо 10 запросів, витягуємо 10 резидентів. Це ще робиться 10 SQL-запросів на бекенд. Відповідно, у нас разом виходить 12 запросів. Ми зробили 12 REST-колів і зробили 12 SQL-запросів. Які є проблеми в такого підходу? Ми багато разів викликаємо API-шку, багато разів дергаємо базу даних. Потім у нас ще велика проблема – це round trips. Коли ми достаємо перший об'єкт, Люк Скайуокер, то нам треба послати запит на сервак і отримати відповідь. І у нас, виходить, цей час пінга додається, у нас не просто бекенд витрачає якийсь час на розрахунок чогось або витягування з бази даних, у нас ще додається network latency, тобто поки пакет йде до сервака і йде назад. Причому у нас це додається два рази, і потім у нас є проблема оверфетчинга. Це стандартна проблема всіх REST-апішок. Коли ви викликаєте якийсь endpoint, ви використовуєте зазвичай дуже мало даних з нього. Ну, там 20-30, ну, максимум 40%. І я показав дуже такий патологічний приклад, коли ми у резидента витягували тільки один field name. І є ще дуже-дуже велика проблема – це boilerplate на клієнті. Тобто, якщо ви робили фронтенд-аплікацію, яка використовує класичний REST,
то ви знаєте, що ви зробили один запит, зареєстрували callback. В цьому callback'і отримали респонс. З цього респонсу витягнули якусь іншу URL-ку або ID-шку. Зробили ще один request, зареєстрували ще один callback. А якщо ви хочете робити виклики в паралель, як з резидентами, то там ще все складніше, ви повинні запустити декілька реквестів в паралель. Можна це робити колбеком, можна робити промісами. З промісами трохи красивіше, але проблема та ж сама. Дуже багато коду. Причому цей код, він якби не дуже важливий сам по собі. Тут нема бізнес-логіки, тут не додається ніяка логіка взагалі. Ні логіка, ні фронтенда, ні бекенда. Це просто кусок кода, який робить запити і потім склеює відповіді. І один з варіантів, як це порішати, я не буду обговорювати всі, тому що у нас такий трохи лімітований час. Самий популярний – це створити custom endpoint. От ми робимо замість, у нас був person і передавалася ID-шка, а ми замість того робимо person profile, який спеціалізований саме під цей віджит, під цю сторінку. Він повертає всі дані, які нам треба, ми передаємо йому ID-шку, наприклад, один, і получаємо не просто Luke Skywalker, а там ще вбудована планета його рідна, і в планету вбудовані резиденти, і взагалі все круто, і якби всі проблеми порішені. Тобто у нас один запит, один респонс, дуже простий код на фронтенді, і у нас немає оверфетчинга, тому що у нас цей endpoint написаний спеціально під цю сторінку. Тобто те, що ми на сторінки не використовуємо, там нема. Але у нас стається така дуже цікава річ. У нас бекенд стає прив'язаний до фронтенду. Тобто кожен раз, коли в фронтенді ви починаєте щось змінювати, ви додаєте там новий філд, нові дані, щось змінюєте на фронтенді, то вам треба міррити ці ченджі на бекенді. Тобто на бекенді треба змінювати, як цей endpoint працює. І це перша проблема. Наступна проблема, що таких endpoint'ів стає дуже багато. Ну, то уявіть, ви, наприклад, запускаєте тестову версію вашого сайту, щоб зробити A/B-тестування. І вам треба підтримувати дві версії в паралель. То вам треба дві версії цього endpoint'а. Або якась компанія-партнер заюзала його для якихось цілей. І вам так само, ви не можете його поміняти, тому що це поламає у когось іншого код. Крім того, зараз є проблема в тому, що мобайл дуже сильно відрізняється від веба. Екрани інші, аплікації побудовані по-іншому, навіть розміри аватарок і картинок різні. І тому вам в якийсь момент, якщо ви захочете робити мобайл-аплікацію, вам доведеться робити спеціалізовані ендпойнти. І під Android, під iOS, і там можна ще придумати кучу юзкейсів, коли це все плодиться. І це стає складно підтримувати, ви код можете шарити, але там з тим дуже багато проблем. І взагалі я це вважаю цим таким нехорошим фіксом, він не рішає проблему, він создає ілюзію фікса. Є ще, крім custom endpoint'ів, є люди, які там використовують query параметри і кажуть в query параметра так, за inline мені планету, за inline мені резидентів. Ну, це дуже схожі проблеми. У нас, на жаль, нема часу вдаватися в ці деталі. Ось. Який solution? Є такий безумний solution, який мені раніше приходив в голову. А чого люди не посилають SQL-запит з фронтенда на бекенд? От ти ж на фронтенді вирішив, що тобі треба, зробив той запит і послав. Якби і бекенд у тебе не прив'язаний до фронтенду. Бекенд просто дуже примітивний. Він взяв, виконав на базу цей запит, кинув, отримав респонс, упакував його як JSON і послав тобі. І є багато відповідей на це питання, чому так робити не треба. Не тільки security. Люди думають security, але зараз є бази даних, у яких є нормальна система security, авторизація, аутентифікація. Там проблема навіть більша в тому, що ви чітко прив'язуєтесь до цієї конкретної бази даних, до SQL взагалі.
ви навіть не можете поміняти діалект SQL. Тобто ви там перейдете з одної SQL-бази на іншу, і у вас там якісь квері поламаються, тому що вони використовують якісь діалекти SQL. І, ну, при тому концепція сама query language, вона гарна. Що ви, в чому бенефіти? Бенефіти дуже схожі на custom endpoint. Тобто ви посилаєте один запрос, получаєте одну відповідь. На яких раунд-трипів, причому ви получаєте ту відповідь, от в SQL ви робите в селекті, ви замість зірочки можете написати список філдів, які вам треба. І ви не витягуєте ніяку додаткову інформацію. Тобто сама концепція query language, вона дуже прикольна. Проблема з SQL в тому, що він не розрахований на use case веб, а він розрахований на use case клієнт-сервера. І він ще був розроблений в ті роки, коли веба не було. І, відповідно, GraphQL — це query language, але побудований от недавно. Facebook його придумав в 2012 році, і він уже побудований саме під цей use case. Що таке GraphQL? Це дуже популярне заблуждення, що це якась ліба або база даних. Ні, це специфікація. Тож, що Facebook заопенсорсав в 2015 році, він заопенсорсав дуже здоровий документ, в якому є розділи, і розділи, по суті, пояснюють, як писати квайрі, як ці квайрі валідувати, як вони виконуються, і який респонс ти повинен отримати. І тому можна GraphQL сервак реалізувати в будь-якій мові програмування, це доволі легко, тому що є документ. Є референс-імплементація в JavaScript, але є server-side libraries для всіх популярних мов, там для Python, для Ruby, для Elixir. Ось. І в чому позитивні сторони GraphQL? Він не зав'язаний взагалі на Data Source. Там вся прив'язка до даних робиться через колбеки. Як ці колбеки виконуються, це вже ваша задача. Ви всередині колбека можете виконувати SQL-запрос, можете там NoSQL якусь базу, там Mongo, можете навіть робити REST-виклик. Якщо у вас мікросервіси, ви можете взяти і в цих колбеках дергати індивідуальні мікросервіси. Плюс ви можете поєднувати, оскільки це колбеки, і GraphQL не знає, що всередині цих колбеків, йому важливо, щоб цей колбек повертав дані. І тому колбеки можуть повертати дані з різних істочників, і GraphQL їх поєднує. І як взагалі виглядає GraphQL запит? Це знизу це відповідь, зверху це запит. Знизу це є звичайна JSON-ка, абсолютно стандартна, а зверху це є текстовий формат, він трохи нагадує JSON. Це якби JSON, але без значення. От у нас є property name, і вона нема двокрапки, нема значення, а в респонсі у нас є name, і у нього є значення. Тобто це якби дуже схоже на JSON, але не JSON. Плюс у нас є аргументи. Тобто, щоб вказати, який саме person нам потрібен, в field person ми передаємо аргумент person ID, щоб витащити саме Люка Скайвокера. Ви можете запитати, а де тут граф? Граф не в самому GraphQL, а в вашій дата-моделі. Тобто, у вас є такий тип person, і person є home world, які є планетою. І а у планети є резиденти, які є люди. І, відповідно, у нас є два нода, два еджа, і у нас є навіть цикл. Тобто це повноцінний граф, хоч і дуже маленький. І що ми получаємо як результат цього графу? Ми получаємо дерево. Ну, JSON — це, по суті, дерево. Тобто ми получаємо Люка Скайвокера, і у нього є property home world, і це є планета Татуїн. І у неї є резиденти, включаючи самого Люка Скайвокера і ще 10 інших резидентів. Що, по суті, робить GraphQL? Це є квайря, пояснює лібі, як ви повинні ходити по графу і як ви повинні згенерувати це дерево. Тобто ви спочатку повинні піти в персон, і з персона ви повинні піти в планету, і з планети ви повинні піти по резидентам, піти опять в персонів. Тобто ви обходите граф і розгортаєте його в дерево. Якщо ми візьмемо
повноцінний запрос, той, який нам треба для цієї сторінки, я викинув такі статистичні дані, там рост, вес, тому що вони займали місце на слайді. Але структурно тут все є. Тобто тут є, як його звуть персонажа, і його рідна планета, і інші резиденти. І тут нема оверфетчинга. Тобто ми чітко вказали всі філди. Нам не прийшло жодного іншого філда, ніж той, що ми запросили. І важливо зрозуміти, от, що GraphQL, як GraphQL взагалі працює. Тобто врешті у нас були URL-ки, і до кожної URL-ки ми прив'язували callback-і. В GraphQL все трохи складніше, але не набагато. У нас є філди в запиті, і до них прив'язані якісь типи і філди цих типів. Тобто, наприклад, у нас є type query, це є root object вашої API-шки. Тобто будь-який запрос починається з типу query. Ви вибираєте звідти персона, вказуєте його ID-шку, і коли ви, наприклад, name берете, то це береться name із об'єкта person, а hover так само з об'єкта person. Name – це є string, тобто ви туди далі нікуди не можете піти, це вже скаляр. А hover – це планета, і ви можете піти всередину планети і достати її ім'я, і достати резидентів, які є масивом. І отут якби починається трохи хардкор. Це найскладніший слайд за весь ток. І тут треба трохи напружитись, і я перевірю, чи я зможу цей момент пояснювати. Тому що це якраз пояснення, як працює GraphQL. Тобто у нас є ці типи, у нас є об'єкти, в них є філди. І до філдів ми прив'язуємо, причому не до об'єктів, до філдів ми прив'язуємо callback-і. І в цьому callback-і ми так по аналогії з нашим прикладом із REST, ми використовуємо SQL. Ми в цьому callback-і також отримуємо аргументи цього філда. Тобто ми передали person ID, і він попав ось сюди, і ми його використали всередині SQL-запита. Ми отримали звідти якийсь рядочок з таблиці people. І нам треба цей рядочок, верніше не нам, а GraphQL, його треба якось передати в тип person. Тобто це дуже спрощення, і воно працює трохи не так, але ви можете уявити, якби движок GraphQL, він створює об'єкт person, а в конструктор передає цей рядочок із таблиці. І тепер type person знає, хто він такий, він знає, що він Luke Skywalker. І у персона ми викликаємо homeworld, він, відповідно, тригерить цей callback. І в цьому callback-і у нас вже немає аргументів. Єдине, що у нас є, це стрічка, яку нам в конструктор передали. І ми з цієї стрічки можемо достати planet ID і зробити виборку, і отримати ще один рядочок. І цей рядочок нам треба передати в planet. Ну, тут вже повна аналогія. Ми передали, якби створили екземпляр планети, передав в конструктор цей рядок. І коли ми витягуємо резидентів, то тут вже складніше, тому що ми витягуємо масив. Ну, основна ідея така, що ми прив'язуємо callback-і до філдів, і кожен раз, коли от, якщо філд є примітивного типу, якщо філд є там string, ми просто повертаємо string. І на цьому все закінчується. Якщо філд якогось складного типу, то, що ми повернули з callback-а, GraphQL передає в цей клас, в цей тип. Якщо ви щось не зрозуміло, не лякайтесь, то треба просто пройти якийсь туторіал, після того, як ви напишете якусь простеньку опішку, може воно стане зрозумілішим. До речі, хто щось поняв, мені там для перевірки. Ну, не так погано. Я думав, в мене дар красномовства трохи гірший. Да. Тепер трохи повернемося, щоб нам порівнювати, тому що у нас такий батл REST проти GraphQL. Щоб порівнювати, трохи нагадаємо, що було в попередній серії про REST. І тут я ще додатково позначив, знаєте, як в секвенс-діаграмах позначаються квадратики там, де сервер був активний.
І ви бачите, між цими квадратиками дофіга часу витрачається на network request. Тупо на те, що пакети йдуть туди і назад. Тобто нічого корисного в цей час не виконується. І як GraphQL міняє ситуацію? Тобто ми посилаємо один запит, ми не використовуємо endpoint-и. Тобто у нас endpoint один. Цей endpoint є open-source-ний якийсь open-source-на копія Star Wars API під GraphQL. Ми захостили її у себе, ви можете по цій URL зайти, побавитись, запроси різні поробити. І ми якби на цю URL посилаємо стрінгу з таким запросом. І на бекенді, по нашому прикладу, виконуються якісь SQL-запити, причому їх виконується менше. Як їх виконується менше? Як так сталося? Два перших абсолютно однакові, а третій інший. Тому що ми в цьому випадку ми вже знаємо, що нам треба резидентів і нам треба дані по ним. Тобто в ресті ми маємо контекст тільки цього ендпоінта. Якщо нас попросили дати планету, ми знаємо, що нам треба віддати планету. Ми не знаємо, що фронтенд з неї захоче потім. Що він викличе, що не викличе. В GraphQL ми повністю сформували запит від початку до кінця. Тому, відповідно, движок він трохи спрощується, і ми скоротили з 12 запросів до 3, тому що тут було 10, а став 1. І крім того, ми не витрачаємо час на нетворк, тому що ми просто посилаємо один запит і один респонс. Тобто після нашого одного респонсу ми можемо повністю всю сторінку отрендерити. Крім того, у нас немає ніякого складного коду на фронтенді. На фронтенді у нас запит, який передає на цю URL-ку постам у цю стрінгу. І в колбекі він вже отримує відповідь. Тобто все дуже спрощується. Да. Тому що у нас мало часу, і я в нього вже навіть трохи майже не вкладаюсь. Тому ми не розкажемо ні про Type System, там вона дуже складна і цікава. Ну, не складна, вона цікава просто. Там є інтерфейси, юніони, вона нагадує Type System класичної об'єктно-орієнтованої мови. І далі там є така теж цікава фішка – Reflection. Ви можете у 40 спитати, які типи ти маєш, і спитати їх філди. От наш популярний проєкт Voyager, який пропіарили на початку, що він робить? Він бере через інтроспекцію, витягує описи типів і будує таку діаграмку, він будує граф. Ви можете зайти, що наберете в гуглі GraphQL Voyager, ви побачите, ліпше то робити, звісно, з ноутбука, а не з мобільника, тому що графи там доволі здорові. І ви можете по цьому графу ходити. Це зроблено за допомогою інтроспекції. Тобто ми не документацію генеруємо на літу з самого сервака. Сам сервак нам розказує, які типи він має і які кварія може на нього посилати. Далі ми не розкажемо про вершенінг. А це доволі цікава річ, тому що потреба вершенінгу в GraphQL набагато менше. Опять же, всі приклади сьогодні були в read-only моді, ми нічого не міняли. В GraphQL теж це є, ви теж можете змінювати дані. І саме така гаряча новинка, саме останнє, що з'явилось, буквально там десь півроку тому, з'явилися сабскріпшени. Ви можете підписатись на якийсь івент, і у відповідь ви можете отримати, тобто ви можете, я не знаю, з'явився новий фільм Star Wars, і вам приходить нотифікація, і ви в тій нотифікації отримуєте тільки його назву, або тільки список героїв, або тільки список планет. Тобто ви можете управляти, які дані ви отримуєте по сабскріпшену. І як я сказав на початку, я не знаю Ruby, але є дуже гарний сайт, який знає Ruby, знає GraphQL, How to GraphQL. Там є туторіали під фронтенд, під React, під всі популярні, під Angular, всі популярні ліби, фронтенд, фреймворки, і є під бекенд, під майже всі популярні мови. Навіть там буде під Scala. Scala, Elixir, Java, Ruby. І, знаєте, ідеальна технологія існує тільки в світі, де
Пони едят радугу, какают бабочками. И мы, на жаль, в таком свете не живем, и у GraphQL есть свои проблемы. И вы можете зараз... GraphQL дуже довго хайпили, його хайпили десь там півроку, рік. І у людей стався обратний ефект. Вони стали дуже сильно критикувати. І є статті, які незаслужено критикують GraphQL. Автор або не розібрався, або не хотів розбиратися. А в цьому випадку це от я цю статтю рекомендую. Вона дуже гарна, і вона це написала людина, яка дуже розбирається в GraphQL. І я згоден з кожними. З кожним поінтом. І ще важливо мати на увазі таку річ. REST з'явився в 2000 році, і якби пройшло 17 років. Більшість проблем вже порішені, там AWS не працює, на клауді там ви можете собі підняти, все, гейтвей настроїти, там лямбда працює. З GraphQL все, зараз початок путі. Тобто зараз Facebook зробив першу версію в 2012-му і запаблішив специфікацію в 2015 році, тому навіть з 2012 року пройшло 5 років, а у REST 17, ну в 3 рази молодше. Тому є багато, оці проблеми, це не означає, що вони не вирішаться в майбутньому. І ми почали з питання «What the fuck is GraphQL?», а закінчили, я думаю, питання «Why the future is GraphQL?». Абревіатура та сама, смисл трохи різний. І якщо комусь цікаво буде поспілкуватися, чому я вважаю, що GraphQL – це майбутнє апішок Web API, то я буду тут на мітапі і після мітапу. На жаль, у нас нема часу, а хоча у нас є. Якщо хтось... Давайте залишимо краще на пару питань. Давайте. Два питання взяли. Женя, краще. Там на картинці, там де оцей... Ой, я виключив. Після якоїсь складної картинки, там де GraphQL робить замість 12 запитів 3. Ага. Тільки. Да. Як бекенд-девелопер я можу сказати, що можна зробити endpoint, який буде повертати бекендом генерований SQL-запит, і це буде просто метод, який буде повертати за один SQL-запит інформацію за joiner. Яка перевага мені використовувати додаткову цю бібліотеку, прибудовувати, замість того, щоб для того, щоб це все ще ускладнити, і отримати тільки 3 SQL-запити, якщо я можу це все не робити і отримати один запит? Супер. Це гарне питання, і воно часто виникає. Навіщо нам весь стек ускладнювати? І тут питання двох речей. Перше, яка велика зміна, яка концептуальна. Раніше, коли ми викликали REST пішку, ми получали контекст тільки цього запросу. Якщо ми от уявіть, якщо ви зробите endpoint саме під цей віджит, ви в ньому можете витягнути все, що вам потрібно. Якщо ви робите більш універсальну апішку, ви колись користувалися такою апішкою, там Facebook або GitHub, вони ж не можуть уявити, який сайт ви збудуєте. Тому їм приходиться робити багато, там сотні endpoint-ів, які повертають різні дані. І вони не знають, які саме дані вам потрібні, які ні. Якщо б у мене було більше часу, я б показав би вам приклад GitHub. Якщо ви спитаєте endpoint репозиторії, ви отримаєте дуже велику відповідь, в якій дуже багато даних вам не потрібні. Тут ми чітко знаємо, що конкретно потрібно клієнту, і ми скоротили тут до 3. Це якби я показав ванілу GraphQL, тобто без використання якихось ліб. Без використання якихось примочок. Є на JavaScript така ліба, називається Join Monster, і вона бере і преобразовує GraphQL запит в SQL запит, в один SQL запит, який так само виконується. Робить це автоматично. Тут питання прогресу в тому, що концепція помінялася. Замість того, що у нас була URL-ка, і всі юзери однакові. От є там
iPhone і Android, і вони, їм треба різні дані. І ну, використовують вони ту ж саму URL-ку і получають ту ж саму відповідь. Соответственно, відповідь це повинна бути об'єднання, то, що треба Android, і то, що треба iOS. Тут ми чітко передаємо. Тобто, тут трохи... Тоді питання, я спочатку перебив. Як тоді оця фішка дізнається, чи це на iOS? Ну, типу, з телефона я заходжу, і мій телефон передає, да, цей запит вже структурований під, під iOS. Так, да, тобто ви в фронтенді. Це не було питання, це уточнення. Тоді, ну, в цьому випадку, чому я не можу написати оцю фронтенд iOS і зробити оцей... кастомний запит на ту ж саму endpoint, кастомний запит, просто без цього всього примочок, а чистим JSON. Супер. Ні, можете отак... Ні, не так, не так. На одну, але передавати туди параметр із iPhone, там, true. А, ну так. Да. Я про це казав, так. Да. Це, на жаль, у мене не було часу це пояснити з query. Це те ж саме. У вас... Отут ви хоча б маєте різні методи, ви хоча б по методам це рознесли. Якщо у вас управляється переключення, йде через query параметр, у вас метод трохи починає нагадувати месиво. У вас там є якісь перевірки, ви... Чому якийсь проксі-об'єкт, який вже вибирає, який відповідь? Да. Просто в залежності від цього параметру, там не так багато, ну там навіть 200 хай прийде і вже... Дивіться, так ви всередині створюєте проксі-об'єкти, а так ви... Так, ми, мабуть, потім, так, поговоримо. Можна слайд, який був з 12 скрипт? Там ще одне питання було, я хотіла дати... Декілька інтерфейсів. Коли користуються мобілями, при різних мобілях... Ти з якими костелями вигрузили файли? А, це велике питання, це одне з якраз... з цих питань в тій статті, які я в кінці показував. Це не дуже рішенна зараз проблема. Там є всякі воркараунди, коли ви закачуєте файл через пост. Тобто у вас є REST endpoint, ви робите туди пост, у відповідь получаєте URL-ку, і цю URL-ку передаєте в GraphQL. Ну це костиль. Тобто нормального рішення нема, і треба, щоб хтось його вирішив. Ну, раніше не було там, наприклад, і нормальних сабскріпшенів, які додавались півроку тому. Технологія розвивається, рішення якісь є. І якщо ви хочете заздалегідь знати про потенційні проблеми, почитайте цю статтю. Спочатку пройдіть туторіал, а потім прочитайте статтю. Це останнє питання. Хто там? Ні, я хотів сказати про те, як на GraphQL вирішується питання DDoS-атак. А, от це, опять же, це, я повертаюсь до любимої статті. Воно стало навіть... Ні, там є кілька категорій. Там є проблеми, які взагалі не мають рішення, проблеми, які мають якісь рішення. І оце якраз проблема, яка має якісь рішення. Тому що GitHub має публічну GraphQL-ну API-шку. Shopify має, Yelp має, і недавно Universe ще така компанія запустила. Як вони, є кілька моделей вирішення. Саме простий, саме прикольний – це коли ви реєструєте query. Тобто query не генеруються клієнтам, а вони реєструються під час компіляції. От ви збираєте свій проєкт, ви берете з нього, вигрібаєте всі query, запилюєте кудись, отримуєте у відповідь коротенький хеш, і коли ви робите запит, ви не посилаєте query, а ви посилаєте коротенький хеш цієї query. Вже немає тієї гнучкості, заради якої брали. Так, ну вам гнучкість треба під час розробки, а не під час... Тобто ви можете скільки завгодно версії вашої аплікації випустити, і в них просто будуть різні хеші. Тобто ви, грубо кажучи, стрінгу міняєте на хеш. Но за рахунок цього, от я, наприклад, я захочу... Мабуть, ви ж знаєте, що всі Facebook аплікації, вони з 2012 року вони працюють через GraphQL. Абсолютно весь трафік на ваш мобільник йде через GraphQL. З веб-версією Facebook там не все так просто, а там частково йде. А в мобільниках повністю трафік іде з 2012 року, працює з кучою версій, і ніхто не знайшов, як атакувати GraphQL-ну API-шку.
Просто тому, що вони не дають тобі змогу виконувати будь-який запрос. Тільки ті запроси, які пройшли вайтлістінг. Тобто у тебе є список дозволених, і вони автоматично додаються білд-системою. Вона запускається, вигрібає всі з твого проєкта квері, посилає, получає хеши, і хеши засовує замість стрінгів. Ну, дуже раджу почитати ту статтю, там ще інше рішення цієї самої проблеми. Вот, у вас доступний буде весь час на перервах і на автопаті, тому підходьте, спілкуйтеся, знайомтеся. Дуже тобі дякую.